Засновник TikTok є найбагатшою людиною в Китаї. Засновник соцмережі TikTok вперше потрапив у список найбагатших людей Китаю. Про це свідчить новий список найбагатших людей, опублікований шанхайським журналом Хьюан. Статки Джан Іміна оцінюються в 49,3 мільярда доларів. У 2012 році 42-річний чоловік заснував компанію ByteDance, до якої також входить TikTok. Минулого року глобальні продажі компанії зросли на 30 процентних пунктів. Тільки в США TikTok налічує майже 200 мільйонів користувачів. У Китаї додаток працює під назвою Douyin. До Джана перше місце в рейтингу 3 роки поспіль займав підприємець Джун Шаншань. Цього року його статків у 47,9 мільярда доларів вистачило лише на друге місце. Ма Хуатен посів третє місце в списку багатіїв Хьюан. Засновник китайського технологічного гіганта Tencent має 44,4 мільярда доларів. Як повідомляє Хьюан, за останній рік кількість супербагатих людей у Китаї скоротилася. В Народній Республіці проживає 753 людини зі статками не менше 1 мільярда доларів, на 142 менше, ніж у попередньому році. З 2021 року Китай втратив понад третину своїх мільярдерів. На думку журналу, причинами цього є економічна ситуація в країні та слабкі показники фондових ринків.